Макс, 33. Військовий. З Рівного. Живу в Києві. Коли взагалі живу? Один розворот для тебе. Я шукаю серйозних читачів. Чи ні? Я люблю, коли щось довго шукаєш і знаходиш. Наприклад, документи чи зброю. Коли довго не мав води, а тут зміг попити і напиваєшся так, що аж боляче ковтати. Це один із найприємніших болів. Повертатися з війни мокрим, голодним, утомленим. Їхати в машині і слухати чиюсь музику. Серіал «Молодий папа». Чомусь потрібно обов'язково сказати з Джудом Лоу, ніби є ще молоді папи. Гумор Вонегута. Цілувати шию та коли цілують шию. Коли випадково знаходиш гроші в куртці, яку не носив із минулої зими. Макарони-бантики з маслом і смажену картоплю, квітень і липень. Коли можеш зняти шкарпетки, прийняти душ після чергування в бліндажі. Коли повертаються птахи і квіти. Я не люблю, коли волосся лізе в очі, аж дратує. Літній душ. Коли хтось повільно йде попереду. Коли до тебе лізуть, коли не треба. Мандаринки, у яких погано облазить шкірка. Прокидатися вранці однозначно не жайворонок. Коли ти у стоматолога починає все на світі чухатись. Серпень і листопад, сніг. Я мрію про спокій і тишу, про сон до 14-ї, про море та серфінг і великих чайок, які намагаються поцупити в мене картоплю фрі, добре змащену майонезом. Я кожному побажаю спокою і моря. Ну, власне, тепер вибір за тобою. Свайп вліво чи свайп вправо. Я цілував кутики її очей, Т-9 виправляв на котики. Хай буде. Обережно, наче ікону, протирав від слини рукавом, наче ікону. Але робив це знову і знову, безперервно, не даючи їй шансів. Я гладив її волосся, наче кошеня. Воно було теплим, як щойно видоєне коров'яче молоко. Мої пальці застрягали між волосся, попадались на нього, наче на липучку для мух. Взагалі, це жахливий винахід. Я знав кожну її виїмку, вивчену наче вірш, декламував нахабно і виразно історію кожного шраму. Тут вона впала з велосипеду, а тут необережно перше в житті нарізала салат. Я перевіряв кожну її частинку, наче черговий чи поліцейський. Ми слухали море, море слухало нас. Небо звалювалося, як стиглі абрикоси. Ми були не проти. Риби вистрибували з води, посміхались, вітались і йшли собі у своїх риб'ячих справах. На базар продавати креветки. Або у ЦНАП реєструватись в морі. Працює генератор, нагадує про море. Працює осінь, нагадує про зиму. В небі залишається слід від ракети. Короткий та вузький, наче її шрамик. Десь більше 1,5 року тому ми з друзями, яких ми всі познайомилися, так сталося під час війни, ми організувалися читати вірші.
Кожен з нас зараз слідкує за сучасною поезією в Україні. І ми зустріли вірші Максима Кривцова. І цікаво, що кожен із нас, з нашої спільноти, не прям кожен, там у нас десь близько 100 людей, але багато хто зустрів вірші Максима, і вони кожному щось своє проговорили. Напередодні Нового року ми зрозуміли, що буде 2 визначних дати в житті Максима. Це його день народження і дата його смерті. І 22 січня ми вирішили організувати такий вечір. І багато людей погодилося вивчити, прочитати вірші на цьому вечорі. І ми це зробили. Моє серце давно не б'ється, витікає, як річка. Пливи, пливи, стрибай, бовтайся на гачку. Я шукаю черевики, я шукаю ноги. Фонетика болю, транскрипція пам'яті, граматика любові, пунктуація смерті. Життя – це випадковість, смерть – це випадковість, любов – це закономірність. Розчавлений мандарин неба розтікається, як серце. Я впав у кому свого речення. І поки тут бовтаюся ривкою слова, поставте за мене крапочку. Я познайомилася з віршами Максима Кривцова «Далі», з його збірки «Вірші з бійниці». Зараз це як наше сучасне розстріляне відродження, тому його всі вірші мені дуже сильно відгукуються своєю щирістю і влучністю образів, тому що він пише про дуже сильно звичайні речі, про мандаринку, яка погано чиститься, чи про те, як потрібно не забувати обіймати рідних. Ось. Дуже щирі, життєві і дуже-дуже справжні. Не сумуй, це лише ніч, а ніч має здатність закінчуватися. Смерть, як друг, що йде пліч-опліч. Ти зі мною, малесенька грішниця. Світ червоний, як немовля, і без тиші нічого не зміниться. Посміхається смерть-розбійниця і чекає мене на митниці. Смерть солодка, як ротик бджоли. Час, дідусь, шкотригає на милицях. Ти лиш цілуй, ні про що не жалій. Цілуй. Ніч така, що вміє закінчуватись. На початку, тобто повномасштабного вторгнення, ми всі пам'ятаємо той період, коли перші ці 3 місяці такого нерозуміння, що буде далі, і потім в квітні ми побачили, почули новини з Бучі, тобто про цей опір, який там стався, і десь, і я взагалі, тобто і ще тоді був в Маріуполі гарнізон був, тобто і я взагалі думала, що от те, що стається зараз, тобто це якась така жертва людська, тобто та, яка йде, кожен як з людей, хто помер, то він ніби як прийняв якусь таку, помер за когось із нас, за мене. І потім через рік десь я зустріла от цей вірш про Бучу Максима, тобто він є першим в збірці його. І він просто там пише, що на вулицях зростають нові Голгофи. І просто це мені так перегукнулося з тими моїми думками. А він просто так взяв і просто це написав у віршах.
От, можна так сказати, так зустріч, але просто от кожен його рядок, він був про якесь таке життя, да, тобто, і потім його обрив, але в той же час це наша відповідальність тепер, ніби як дожити це життя, да, тобто жити тепер за всіх, хто його не може жити далі. Тепер світ забирає нашу кров і не запитує. У винагороду забирає сни, замальовує все у темряву, викрадає тіло і ніяких вам чупа-чупсів. Я дивлюсь на сонце, сонце дивиться на мене, мовчки, та я програю в дивоглядки. Війна забирає твій одяг, твої речі, твої вазони, твою квартиру, твій старий диван, твою грядку, на якій росте м'яти троянди. Вона стирає тебе, як стираються шипи в базарних кедах. Вона вириває з тебе життя, наче хворі зуби, і ніяких вам тістечок. Інший ти ходиш по кімнаті, замкнутої ззовні на замок квартири, і все чекаєш, поки хтось, в кого є ключі, відчинить, поки хтось ти. А доти ти дихаєш порожнечею. Раз за разом вправний хірург війни вириває хворі зуби. І сонце постійно спостерігає за тобою, мовчазне і непорушне, мов пам'ятне. В моєму дитинстві, коли багато дітей будували там халабуди чи гралися в м'яч у дворі, мене і сестру відпускали тоді, коли ми допомагали спочатку дідусю. Що саме ми робили? Він писав листи і так від руки з купою клякс, дуже нерозбірливо. І потім ми перенабирали спочатку в бібліотеці, потім вдома, коли з'явився комп'ютер. І це були непрості листи, це були спогади про його дитинство, про те, як багато війна забрала в нас. Тому що з обох боків, і з бабусі, і з дідуся, були військові чи ті люди, яких призвали, і вони померли на війні. І коли на 9 травня нас звали для того, щоб привітати ветеранів, це ніколи не був дійсно, це ніколи не було свято для нас. Це було таке такий день, в якому ми просто згадували близьких нам людей, яких вже немає поряд, наших рідних, друзів. І кожен раз, коли випадала нагода, щоб десь згадати і виступити, усюди дідусь брав участь в цьому. І я його питала, а нащо ти то робиш? Це ж було досить давно, я розумію, що треба пам'ятати, але все ж. І він казав, єдине, що війна – це настільки жахливо,
що я бажаю, щоб люди пам'ятали, наскільки, і щоб вона ніколи не повторилася. На голку війни нанизується нитка сірого, як крем-суп із печериць неба. Вухо осені слухаю голос снарядів, переконливий, як слово святого Отця на причасті. Я йду повз Чорне море соняхів, спокійне, як пам'ятники. Розганяюсь і стрибаю в нього, наче з пірсу. Юху! Неси мене, Чорне море соняхів. Як Арія Старк рахували імена тих, кому потрібно помститися. Я рахую імена тих, за кого потрібно помститися. Темрява ковтає кімнату, як Гідезепам. Я рахую. Роман Рокі мав руде, як руді коти волосся, коротко, як чіткі промови зачіску. Сміхався частіше, ніж говорив. Загинув під Мощином на початку березня. 1. Льоха Чорниця. Пригадую, як довго він підбирав ракурс, коли фотографував букет із волошок на фоні Дністровського каньйону. На війні він ретельно фотографував і ретельно бився. Загинув у 2022-му. Його спалили живцем під Києвом. Коля Кура, кулеметчик. Одного разу він приїхав у притулок для тварин і забрав старого білого пса, який любив спати під ліжком і гавкати на мух. Коля загинув під Бахмутом разом із Руді. 3, 4. І так до 30. Чи до нескінченності. Але тут і один нескінченність. Я можу рахувати довго поле пам'яті. Всіяне кукурудзою суму. Будильник війни пробудив живих і мертвих, звірів і комах, птахів і вулиці. Стало холодно. Хто поділиться коциком? Чи пустить до себе у спальник? Коли мене запитають, що таке війна, я без роздуму відповім імена. Чорне море соняхів. Прийми мене. Я втомився чекати. 1, 2, 3, 4, 30. Як ти зустрівся з творчістю Кривцова, коли з тобою сталися по-справжньому його вірші? Досить просто. Це був той вечір поезії, який ми влаштовували в Лаврі. І тоді Катя читала Марія Голгофі. Марія Голгофі, Марія Голгофі, прийом, Голгофа Марія, Марії, Голгофа Марії. Ти знаєш, воно настільки звучало. Ну, от я відчував цей труський треск рації і зрозумів, що прям дуже сильний вірш. Враховуючи атмосферу, де ми це читали, мені дуже зайшло. Наступний все ж таки вірш, який мене зачепив і який мене прям спіймав, це був той, який я читав. Знаєш чому? Мені здається, що чи не найгірше, що в нас забрала русня, це вміння мріяти і планувати. Фактично це майбутнє. Це справді скіл, якому вчаться, якому мені довелося вчитися дуже довго. Щоб бачити своє життя, щоб планувати щось, в тому числі робота чи просто життя. А тут у війні спитай багатьох людей, дуже мало хто залишився, хто планує собі майбутнє. Чи хто мріє. Це дуже довго, дуже багато часу піде на те, щоб це вміння відновити. А тут військовий, який каже, що стане мандрівником. Клас. Військовий, який мріє. І
цьому треба вчитися. Це треба переймати собі. Дивитися на майбутнє таким чином, щоб щось змінювати. Бачити, як можна змінити. Бачити, що змінити. І не планувати лише сьогоднішнім днем або думати тільки про завтра, а наперед, на роки. Я стану мандрівником. Не гіршим, ніж Жаків Кусто чи Індіана Джонс. Чи той крутий чоловік в біжевих коротких шортах і смішній біжевій сорочці з широким коміром. Я виточу мачете зі своїх пальців, щоб обережно прокрадатися тропічним лісом твого волосся, в якому, до речі, я не проти заблукати. Я вступлю в ПТУ на столяра, знайду величезне дерево, виточу з нього величезний дракар, як у Флокі, сина Вільгарда, щоб пуститися у плав з моршками довкола твоїх очей. Я вивчусь у військовій академії. Я стану десантником. Зроблю 100 стрибків, щоб кожного наступного разу стрибати в ямочки твоїх щік. Тоді я вступлю додатково на іншу спеціальність. Вивчусь на артилериста, щоб влучно з американської гаубиці засіювати твоє тіло пострілами поцілунків бабах! Коли мені виповниться 6, я запишуся на плавання. Щоранку прокидатимуся якомога раніше, щоб поки мої однокласники дивитимуться губку Бобу і мишеня Шевця, я вчитимусь плавати. Щоразу жмуритиму від хору свої очі. Здобуду перший юнацький, щоб не втонути в озері Мічиган твоїх очей і перепливати його бразом. Щоразу жмурячи очі. А поки ти спиш поряд. І я притискусь до тебе якомога ближче, щоб бути твоїм спальником, твоїм куполом, твоєю траншеєю, твоїм потягом, твоїм бронетранспортером. І шепочу на вушко. Не бійся. Як поезія допомагає нам в ті часи? Вона допомагає нам не втратити людяність. Вона допомагає нам залишатися живими. Вона допомагає нам тоді, коли війна в нас намагається забрати усе живе всередині. Вона робить нас жорсткими і жорстокими. Коли ми не можемо відчувати дуже сильний біль чи дуже сильну радість для того, щоб вижити. А поезія – це один з інструментів, де ми можемо зберегти цю людяність, зв'язок з чимось справжнім та класним, що є в нашому житті. Мені здається, що от мистецтво і чомусь в даному плані поезія, і це навіть видно от з того, коли ми читаємо вірші, да? Ми інколи думаємо, от як люди, там, наприклад, в 19-20 столітті, да? Тобто, що вони собі думали там, на початку там, 20 століття, там, шестидесятники, да? Тобто, як вони могли це зробити, за що вони боролися. І виходить, що коли ти читаєш вірш, то ти ніби знайомишся з цією людиною як особисто. Да? Бо мені здається, що коли люди пишуть вірші, вони не пишуть їх для когось, да? Тобто, щоб сподобатися там, цим іншим людям, да? Тобто, чи сказати щось як для цього світу. Да? А вони говорять в першу чергу про себе. І виходить, що от коли ми читаємо поезію один одного, да, тобто, наприклад, в нашому суспільстві, да, тобто зараз у нас є, я так відчуваю, да, що певне таке розділення, да, між цивільними, там, військовими
урядом. Да? Тобто, і, грубо кажучи, якби хтось із представників наших таких прошарків суспільства писав вірші, і потім один одного читали. Да? Тобто я думаю, що це б дозволило нам бути ближче, розуміти один одного, чути один одного. Бо мова поетична, метафорична, вона дає можливість йти не через розум, а через серце. А через серце ми завжди відчуваємо, влучніше. Так можна сказати. Тобто безповоротно. Вже як влучило, то все. Отче, подай мені, Отче, побільше гранат і побільше рук, наче у Шиви. Так, я буду молитись. Отче, погаси пожежі тільки не слізьми, Отче. Тобі є з чого посміятись? Отче, нехай кожен птаха в небі не буде безпілотником. Нехай кожен коптер, що джижить в небі, наче шершень, буде своїх. Отче, нехай світанок не зупиняється. Нехай повітря буде чистим, як гірське джерело, хоч на мить. Отче, що б я не казав, не слухай мене. Отче, все одно буде по-твоєму.